Всім доброго дня! Вітаємо вас на будівельному майданчику. 4 січня ми приступили до виконання будівельних робіт і ми підготовили коротенький звіт за січень місяць. За цей місяць ми побудували 2 поверхи лівої частини сцени та 3 поверхи правої частини сцени. Взагалом ми заляли більше 350 тонн железобетону. Також ми спланували весь ґрунт всередині приміщення і зробили підсипку шаром 20 см, всього-навсього завезли 660 тонн основи. Також вкатали віброкатком. Ну і одна з головних новин – це те, що ми завершили тендер заводів по виготовленню металоконструкції. Це металоконструкції – це наш балкон і наша криша. Загальна вага – 210 тонн металу. Ми відвідали, провели аналіз 14 заводів, і ми обрали найкращий завод, на нашу думку, по всім показникам. Приблизна вартість всіх металоконструкцій, балкону та криші складає біля 12 мільйонів гривень. Юристи вже опрацьовують договір, і протягом лютого місяця ми укладемо цей договір і приступимо до виготовлення металоконструкції.